Грай та заробляй. В Кропивницькому стартував 7-й міський бізнес-турнір «Стратегія фірми». Цьогоріч до участі в ньому долучились близько 600 учнів 7-х, 11-х класів та 30 педагогів. З допомогою віртуального симулятора гравці повинні створити підприємство та зробити його прибутковим. Як учасники свій підприємницький хист демонстрували, бачив Володимир Іванченко. Ліліт – одна з учасниць бізнес-турніру. За віртуальні гроші школярка стала одноосібною власницею компанії, що виготовляє молочну продукцію. Поки що підприємство спеціалізується виключно на виробництві молока та кефіра. Більшу частину грошей дівчина вирішила вкласти в інноваційні виробничі потужності. Я акцентую на качестві. Багато не купляю, в міру та роблю так, щоб було вигідно і мені, і покупцю. А от Денис обрав інакшу стратегію. Ціни на молочку встановив нижче ринкових. Водночас основну частку стартового капіталу спрямував на рекламну кампанію. Парубок спрогнозував, що компанія поверне витрати за 2-3 роки і почне приносити стабільний дохід. Я встановив рекламу на телебаченні, в інтернеті, в газеті. Я гадаю, що за рахунок цього це продвине мою компанію. Стратегію фірми у місті проводять уже 7-е. Організовує кібертурнір управління освіти міської ради спільно з київською IT-компанією інтелектуальних технологій. Змагаються гравці в 2 лігах – учнівській та викладацькій. Головне завдання – сконструювати модель свого підприємства так, аби воно було рентабельним і конкурентоспроможним на ринку товарів і послуг. На початку всі гравці отримують 10 мільйонів гривень віртуального кредиту. На ці гроші учасники повинні закупити сировину та устаткування. Крім того, найняти працівників та займатися маркетингом продукції. При цьому гравцям слід дотримуватися законодавства, знати про систему оподаткування, грамотно розподіляти власні прибутки та вести чесну конкуренцію. Другого способу побувати в кріслі директора на даний момент у них поки що немає. І коли вони прийдуть вже в реальне життя, у них буде досвід, як вони вже раз за три збанкрутували і раз за три вони стали переможцями. Вони в реальному житті вже будуть дуже просто змагатися з реальними грошима, з реальними труднощами. За правилами гравці, підприємства яких збанкрутують, вибувають. Заключний раунд турніру відбудеться з 13 по 17 грудня. Переможці отримують у подарунок гаджети та фірмовий мерч від організаторів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».